Чина Леся, я дієтолог, нутриціолог. Напевно, ви мене по вебінарам вже знаєте, не знаю, може, не знаєте. Я хочу сказати, що особисто для мене ЕРСАХ – це ексклюзив, тому що гріхи мильні і моючі засоби – це одне, да? Але ж я працюю з людьми, мені потрібно, щоб людина отримувала результат і бажано чимось таким, щоб не треба було ходити декілька місяців за рішенням, да, тієї чи іншої нашої задачі. І от коли я побачила дуже-дуже давно, напевно більше 10 років назад, я побачила взагалі в принципі лист оливи, але він був в сухому вигляді, да, і в капсулі. Ну, ми тоді вже зробили з моїми, ну, з тим, з ким ми розробляли наші схеми лікування, ми вже тоді зробили великий прорив. Але коли ЕРСАХ завів в Україну сюди спочатку звичайну оливу, а потім додав ще і стевію для діабетиків, ну це вже взагалі було щось неймовірне. І от завдяки цій екстракції оливи у мене є особистий результат. У мене дитинка маленька, їй сьогодні 2,2 роки, да, 2 роки 2 місяці. І, дякую. І уявіть собі, коли у дитини 8 місяців на спині вилазить такий як прищ, але це не прищ, він такий червоний, всередині біленька така, біленький стержень, і він сухий. Таке враження, що якщо його так за краєшок зачепити пінцетиком, ти його витягнеш разом із коренем, але воно не витягується. Це називається контагіозний малюск. Це вірусне захворювання, яке не лікується ніде. Лікуванням є, прижигають або рідким азотом, або лазером. І дитина живе з ним. Лікарі кажуть, ну півроку воно саме пройде. Да? Коротше кажучи, ми на той момент були в Польщі, це взагалі окрема тема розмови, про те не буду, але розуміючи, що це вірусне захворювання, ну, було гріх, да, знаючи про оливу, не почати дитині давати. І от уявіть собі, почали ми у 8 місяців спів нашої піпеточки під язичок, і через тиждень ми вийшли вже на піпетку під язичок. За 3 тижні цей прищик, цей стержень всередині, він виліз і так висів гачечком. І ще через тиждень взагалі відійшов. Я навіть не помітила, коли той прищик взагалі зник, та червоний та реал, який був навколо. Ви розумієте, те, що не лікується, те, що залишається кружляти в організмі, в крові, те, що ні один мікроорганізм, який живе всередині, він не просто так там знаходиться. Він або в симбіозі, або паразитує. І от уявіть собі, яка для мене була взагалі подяка компанії за те, що я отак швидко, за 3 тижні зуміла зробити такий, ну, неймовірний результат, да? Тому особисто для мене це ексклюзивний